У Кропивницькому по вулиці Рівненській, попри воєнний стан, благодійний фонд «Фортечний» продовжує будівництво. Цей проєкт – соціальне житло для військових. Наразі завершено зведення бомбосховища будинку першої черги, яке розраховано на 144 людини. Загалом у шестиповерховий будинок на 82 квартири планується заселити 136 мешканців. Помешкання мають отримати захисники та захисниці, що брали участь у російсько-українській війні. Якщо все буде, як ми плануємо, то плани до кінця року здати будинок, вони залишаються. Взагалі, по кошторису у нас була 45-46 мільйонів. Перша черга будинку. Фінансує проєкт зараз повністю компанія «Астарта Груп». Вона є забудовником. А будівництво відбувається компанією «Будконтроль».